Оце кіт здоровий. Кличо. Так він тільки кота знімає. Чекай. Він стріляв. Що ти стріляв? Дім. По нашому коту. Нащо ви його? Ви що, не можете його сипити? Нащо ви сюди вести? Нащо буде вести його канон? Кіт прийшов під вікно. Чекай, чекай. Добре, не видно. Ти полякається. І тут нічого не видно. Хто там? Хлопчик. Ану. А другий тут кицьку. Там тут. Це найбільший кіт в світі, так? Як його звати? Мейн-кун. Мейн-кун? Це порода, так? Та ти трохи відійди, таким великим його не роби. Тото, це вуха. А вуха як цього? Там є сітка. Хто там? Сітка, це хлопчик. Хто там? Кицька. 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 Я теж хочу грати з ним. Добре. Я котом всіх зайняв. Добре. Раз. Два. Що у кота? Ви би пацанки би так довго не дивився. А десь вас не було, де вашого приїдуть? Окрім кота, десь не було? Була вівчарка. Добре, ходи грати. Вівчарка. Так. Добре. Я бухати зберігати. Ярик, ходи грати. Пошу. Ой, 65 кілограмів було. Ей, хватик. Ти залишайся. Я не чіпаю. Не чіпаю. Не можу помити. Ти йому заважаєш, що він не хоче туди йти. Ти реально заважаєш?